Від Ак'яра до Керчі та від Ялти до Джанкоя. Відроджені кримсько-татарські народні пісні з різних куточків півострова представлені в новому альбомі Джамали «Крим». Домашня презентація на сцені Національної опери у Києві – лише початок, бо за кілька днів і європейська публіка зможе познайомитися з доробком Кремли на сцені у Ліверпулі. 14 композицій віднайдені буквально по крихтах в різних містах і селах Криму. Роками команда Джамали працювала над платівкою, але багаторічна праця була за крок до загибелі. Альбом вже довели до етапу зведення, проте він залишився під обстрілами на Київщині, коли туди вдерлися росіяни. Ми з нею про цей концерт говорили ще 2 роки тому назад, коли вона приходила до мене в Міністерство закордонних справ і вже розповідала про те, що вона по крупицях збирає оці стародавні кримськотатарські пісні з усіх різних регіонів і куточків Криму. І, в принципі, тоді вже відчувала, що це буде просто, як ми жартуємо, бімба. Що це буде концерт такий, який захочеться слухати, дивитись. Тому що це фактор і об'єднання, і фактор дуже потужний інструментарій для інформаційної гігієни. Для того, щоб ми не забували саме через творчість про те, хто ми є. Ми політичні українці, ми Кремли, ми, як би це пафосно комусь не вдавалося, ми патріоти своєї батьківщини. Ось, і тому наступний концерт в Бахчисараї. Не обов'язково розуміти кожнісіньке слово, щоб розділити спадок Кремле. Це доводять слухачі Джамали. Більшість публіки – українці, як от дівчата, що приїхали на презентацію альбому «Крим» аж із Луцька. Ми дуже вражені, в нас мурашки йдуть краще, ніж взагалі очікувалося, і просто вау. Це 75 хвилин в мурах, це було магічно. Я не знаю, мене до сих пір ще отак от калатає, все дуже класно. Про Крим, про наш Крим. Просто сокровенне для Джамали і для всіх кримсько-татарських людей, і для нас теж. Це геть новий рівень для народних пісень Кремли, ділиться співачка. Над платівкою працювали більше 80 музикантів. Поряд із Національним симфонічним оркестром України традиційні для Кремли інструменти – даре, кавал і не лише. Мені хотілося, щоб це було поєднання якоїсь особливої матерії, щоб це була поєднана світова мова, яка би підняла ці пісні, затоптані, запльовані з пилу до світового рівня, до Кавент-Гардена, до Альберт-Холлу, бо ці пісні справді цього заслуговують. Звичайно, я зверталася до людей саме з Крима. Я привезла носіїв, віртуозів, які зіграли саме народні партії в цьому альбомі, бо для мене важливо було поєднання. Окей, оркестр плюс народна історія. Альбом «Крим» – це щоденник фольклору Кремли та утілена мрія, ділиться співачка. Єдина збірка поєднує ритмічні куплети ногайського гіп-хопу, оповідки про всенародного героя Алі Майдамака та спадок кожного куточка півострова. І це лише свідчення, що жоден загарбник не у силах переписати історію Криму та його істинне обличчя.